Компанія Белтекстран оголосила про поставку перших п'яти з десяти гелікоптерів Белп'ятсот 505 королівським військово-повітряним силам Йорданії. Договір купівлі продажу, підписаний 6 липня 2022 року, включає поставку гелікоптерів в комплекті з симулятором польоту для навчання польоту та комплексним компутерним навчальним пакетом для підтримки базової та поглибленої підготовки пілотів на вертольоті в авіаційному коледжі короля Хусейна в Мафраку, Йорданія. Королівські військово-повітряні сили Йорданії є одним із багатьох збройних сил у регіоні Близького Сходу, які використовують Бл 505 як свій передовий військовий тренажер для навчання пілотів бойової авіації. Міжнародна льотна академія Харазан в Об'єднаних Арабських Еміратах експлуатує 12 повітряних суден моделі БЛ 505, а Королівство Бахрейн нещодавно отримало три гвинтокрили Б-505 на початку 2023 року. Бел дуже рада завершити перші поставки Бел 505 королівським військово-повітряним силам Йорданії та з нетерпінням чекає на оснащення своїх курсантів повним парком технологічно передових, динамічних літаків, які підвищать оперативну готовність збройних сил, сказав Патрік Мулей, старший віце-президент з міжнародних комерційних продажів Бел. Ми раді отримати перший гвинтокрил бел 505 з нашого нового парку і сподіваємося надати нашим пілотам одну з найкращих навчальних платформ. Ці поставки знаменують розширення наших операцій в Україні та зростання можливостей королівських військово-повітряних сил Йорданії, сказав Брих. Генерал Мохаммад Ф. Хіасат, командувач Королівськими ВПС Йорданії. бел 505 Jet Ranger X – «Йотер-Ікс». Американсько-канадський легкий гелікоптер, розроблений і виготовлений компанією Bell Helicopter. Bell 505 був представлений на Паризькому авіашоу 2013 у червні 2013 року як Bell Бел Light ШОТЛайтсиндал. Позначення Bell 505 було офіційно оголошено в лютому 2014 року. Його перший політ відбувся 11 листопада 2014 року. Бел-505 це патимісних гвинтокрил, розроблений для забезпечення надійності та ефективності з використанням найпередовіших технологій на сьогоднішній день. Платформа використовує повністю інтегрований комплект авіоніки Garmin G1000 та двигун Аштадвигун Arias 2A із двоканальним фадак. Більше 30 гелікоптерів Bell 505 працюють на Близькому Сході та в Африці. Крім того, Bell 505 це військовий навчальний гелікоптер для військово-повітряних сил Чорногорії, Армії Республіки Корея та військово-морських сил Республіки Корея. Bell Inc – американський аерокосмічний виробник зі штаб-квартирою у Фортворті, штат Техас. Дочірня компанія Текстран Бел виробляє військові гвинтокрили на заводах у Фортворті та Марілло, Техас, США, а також комерційні вертольоти в Мірабель, Квебек, Канада. Екстран придбав Bell Aerospace у 1960 році. Bell Aerospace складався з трьох підрозділів Bell Aircraft Corporation, включаючи вартолітний підрозділ, який став її єдиним підрозділом, що все ще виробляв повні літаки. 22 лютого 2018 року компанія була перейменована в Bell.